Бойовики блокують відкриття пункту пропуску «Золоте» на Луганщині і цим ускладнюють гуманітарну ситуацію в окупованих районах області. Про це повідомляє українська сторона спільного центру контролю та координації вогню. 20 жовтня українські військові відкрили КПП «Золоте» в односторонньому порядку. Втім, бойовики відмовляються пропускати людей та машини зі свого боку. Офіційних пояснень не дають, неофіційно кажуть, заважають технічні обставини, а які саме – невідомо.